На буферних територіях Донбасу люди живуть в умовах постійної війни, яка в будь-який момент може їх зачепити випадковим снарядом. Крім щоденної загрози для життя, люди не мають доступу до найнеобхідніших речей – води та електропостачання. Правозахисники Харківської правозахисної групи регулярно спілкуються із жителями «сірої зони». Про ситуацію на прифронтових територіях за минулий місяць – наш наступний матеріал. Збройні провокації відбуваються постійно, в той чи в інший спосіб, але вони відбуваються постійно. Це один із військовослужбовців Збройних сил України. Розповідає, що ворог системно веде обстріл, але в них є принаймні чим оборонятись, чого про цивільних сказати не можна. Невиносимо тут, невиносимо. Я вже не можу, мені вже просто серце хоче. Це Олександр, житель селища Золоте 4. Емоцій стримувати не може. Крізь сльози розповідає, наскільки тяжко жити під кулями. А особливо всередині листопада. Тоді неначе вся увага ворога була зосереджена на Золотому. Під приціл потрапив район Хутір Вольний. Ушкоджено 6 жилих будинків. А в будинок на вулиці 2А Вільній потрапила міна, після чого від помешкання нічого не залишилось. Через кілька днів ворог обстріляв вулицю Студентську. Там два снаряди потрапили в дах будинку. Один не розірвався. З тої сторони бачили, там не одно стекло, цілого нету. Так достало вже все. Бронебойні, розривні, оце ми знайшли після бою. Зовсім не по-людськи, навіть слів немає. Тут діти є, в школу ходять. Також під інтенсивний обстріл потрапили Троїцьке та Південне. Там вщент знищені кілька будинків місцевих жителів. Загалом від рук агресора постраждали десятки людей. Деякі змушені були покинути своє рідне селище і шукати прихистку деінде. Бо в так званій сірій зоні, території між двома лініями фронту, жити просто нестерпно. Це підтверджують і учасники моніторингової групи Харківської правозахисної групи. Ті території, як правило, вони самі нещасні. Обстріли є, вони кожен день, тобто, може бути, не такі масові, як у 2014 або 2015 році, але все одно страждають люди, і дуже печально все складається іменно з інфраструктурою, з поставкою електричества, з поставкою води, тому що є населені пункти, які по-прежньому закриті, доступ до них крайне обмежений. К сожалению, продвіжок в положительну сторону їх не так багато. Мало того, що людям доводиться ледь не кожного дня рятуватись від обстрілів, експерти Харківської правозахисної групи довідались про жахливу ситуацію на Луганщині. Там декілька тисяч людей утримуються у захоплених бойовиками виправних закладах у нелюдських умовах. Вони не мають ні медичної, ні правової допомоги. Піддаються фізичним та моральним знущанням. Чудом вдалося звільнитись із так званої ЛНРівської катівні 60-річному луганчанину. Чоловік пройшов через тортури електрострумом і системні знущання. Понад рік терористи вибивали в нього зізнання у співпраці з українськими спецслужбами. Довелось витерпіти чимало чого. Били руками, ногами, підбивали по торі, підвішували на крючок. Після введення воєнного стану суттєвих змін на території Донеччини та Луганщини не відбулось. Адже фактично у такому режимі люди живуть вже який рік поспіль. Утім, монітори Харківської правозахисної групи навідуються до людей на сході постійно. Перевіряють, наскільки змінилася ситуація, чи є позитивні зрушення. А також фіксують явні докази того, що саме російські військові безжально вриваються у життя мирного населення.